На театральному майдані Тернополя людно та гамірно. Тернополяни водять хороводи і підспівують артистам. Хоча холодно та вітряно, усі чекають, поки станеться головна подія вечора. Засяє вогнями головна ялинка області. Урочисто увімкнули святкову ілюмінацію до Дня Святого Миколая знаково, каже міський голова Тернополя. Люди чекають свят, люди живуть в очікуванні святкових, новорічних святкових днів. І людям потрібно це свято дати, тому що вони достатньо добре попрацювали цілий рік. Вони заслужили на те, щоб мати гарне свято. О 19-й ялинка спалахує святковими вогнями. Ялинку, запалися! Запалися! Хоча ялинка минулорічна та із тими ж прикрасами, тернополяни у захваті та із хорошим настроєм. Святковий, дуже святковий настрій, ялинка того року дуже гарна. Мені здається, навіть ліпше, ніж там того року, щоб була. Гарна ялинка. А концерт, ви вже тут довго? Ми тут не скоро, не довго, бо ми запізнялися, але концерт гарний теж, враження гарні. Сьогодні так класно замотили, це вечір, просто класно. Чекаєте? Так, я з нетерпінням чекаю завтрашнього ранку, щоб прохилитися і під подушкою побачити подарунки. Ця ялинка, по-моєму, що вона найкраща, але в 70-ті роки у Львові я бачив ялинки от такими ігрушками, спеціально зроблені для ялинки, яка стояла в центрі Львова. От. А то ялинка, не маю ніяких до неї претензій. Прекрасна. Тішитиме тернополяни гостей міста головна ялинка Тернополя на театральному майдані до водохреща.